Вітаю вас! В ефірі програма «Від класики до джазу». І сьогоднішній випуск я повністю присвятив найбільш яскравому виконавцю та композитору джазової ери – серу Дюку Елінгтону. Джаз як музичний стиль був створений чорношкірими американцями в Новому Орлеані на рубежі 20-го століття. Корінням джаз походить від негритянських народних пісень. У 30-ті роки минулого століття прийшла ера свінгу, з'явилися великі джазові оркестри, біг-бенди, на чолі яких стояли Дюк Елінгтон, Каунт Бейсі, Кеб Келловей і Бенні Гудмен. У 40-ві роки Дізі Гілеспі і Чарлі Паркер створили експериментальний напрямок бібоп, а в кінці 40-х джаз завдяки Майклу Девісу отримав більш легке звучання. Сьогодні ми побуваємо на концерті оркестра Дюка Елінгтона, запис якого було здійснено у 1958 році. Дюк Елінгтон. Справжнє ім'я Едвард Кеннеді Елінгтон. Народився у Вашингтоні, округ Колумбія, 29 квітня 1899 року. У негритянській сім'ї середнього достатку. Прізвисько Дюк, тобто герцог. Отримав, будучи підлітком, за особливу увагу до свого одягу. 7 років почав займатися на фортепіано. У віці 15 написав свій перший регтайм. У той же час проявив здібності до живопису та одержав грант, що давав можливість продовжити навчання в коледжі за фахом промислового дизайну. Проте обрав кар'єру музиканта. Критики джазу вважають, що з композиції, яка називається «Витончена леді», і починається ера свінгу. Давайте її послухаємо в авторському виконанні. Thank you.
В 30-ті роки минулого століття Дюк і його музиканти завойовують загальноамериканську популярність. Елінгтон вміло вписується в епоху біг-бендів. Під час економічної кризи в Сполучених Штатах Америки в 30-х роках оркестр Елінгтона успішно гастролює Європою. В оркестрі Елінгтона грали такі видатні музиканти, як саксофоніст Джонні Ходжес і трубач Сем Вудьярд, що однаково легко володіли і стилом джунглів, і відкритим потужним звуком Луї Армстронга. Елінгтона також знали як автора яскравих інструментальних композицій, написаних в основному в співавторстві із членами його оркестру. Наприклад, знаменитий «Караван», тему якого придумав тромбоніст Хуан Тізол. Більше того, вважається, що радіостанція BBC, бажаючи замінити старомодне слово «джаз» на якесь інше, взяла слова з пісні Елінгтона «без свінку», тобто розгойдування. Ця музика нічого не варта. Thank you.
Mean a thing if you ain't got that swing. Don't mean a thing, all you've got to do is sing. Makes no difference if it's sweet or hot. Give that rhythm every little thing you've got. Don't mean a thing if you ain't got that swing. She walked the line, put on, put on, put on, shooting the beat off. To put the lute for dude ball. Oh, put the put on, Julia. The body went out. To put the lute for dude ball. But bad, but to one, she walked the body went down. She did the lute, deep, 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 deep. The body went out. Don't mean a thing if you ain't got that swing. She want to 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 want to. She want to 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 want to.
1957 році Еллінгтон написав знамениту шекспірівську сюїту. Записав платівки з Еллою Фіджеральд і Френком Сінаторою. В 1971-го й оркестр виступав у Радянському Союзі, давши 5 концертів у Москві. На гастролях у Радянському Союзі, зокрема, вперше були виконані фрагменти щойно написаної сюїти «Афро-Євразія Екліпс», які разом з далекосхідною сюїтою вважаються одним з кращих досягнень Еллінгтона-композитора. Музичний доробок Дюка Еллінгтона просто величезний. Понад 1500 п'єс малих і крупних форм. Вони сповнені благородства, мужності і краси. За це людство назавжди вдячно Едварду Кеннеді Еллінгтону, відомому у всьому світі під прізвиськом Дюк. Це все на сьогодні. Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі.